Вітаю, усі, хто нас дивиться. Тривалість життя в історії. Це тема сьогоднішньої нашої програми. В нас студії доктор історичних наук, професор Микола Бермак. Вітаю вас. Вітаю. Отже, тривалість життя в різні історичні періоди, в різні століття. Яка вона була, ця тривалість? І чи можна говорити про якусь середньостатистичну тривалість? Чи це неправильно буде? Це дуже складне питання, але дуже цікаве питання. По великому рахунку, коли вивчаєш історію, завжди звертаєш увагу на різні аспекти, а от тривалість життя якось трошки стає поза бортом нашої уваги. Хоча це один із тих аспектів, так, який завжди цікавить людей, і завжди людина хоче жити довше. І визначав їхнє майбутнє. По-перше, я хочу сказати, що ми зараз живемо найдовше. Ніколи в історії України і, напевно, людина так довго не жила. В масі. В масі, да, своєї не жила. І оце збільшення тривалості життя збільшило час і юності, і зрілості, і старості, всіх різних періодів, і міняє зовсім парадигму поведінки. Тому дуже важливо подивитися, як мінялася оця тривалість життя. Сьогодні вченими вже доведено, що найдавніші люди, які проживали в період первісного общинного ладу, вони середня тривалість життя була доволі невисокою. Звичайно, були окремі особини, які проживали і 30, і 40, і 50 років, можливо, і більше, але це були радше винятки, ніж правило. В основному середня тривалість була 15-20 років, от тих давніх людей, які проживали тисячі років на території України. На сьогодні це вік молодої людини. Це все було пов'язано з тим, що з одного боку вони були частинкою харчового ланцюжка, їх їли так само і ведмеді, і саблезубі тигри, і з другого їсти сире м'ясо, яке постійно болить живіт, і харчуватися, плюс хвороби, плюс вода, плюс багато інших чинників не сприяли тому, щоб людина довго жила. На кілька років людина стала більше жити, тоді, коли почала проводити певний осілий спосіб життя. Четверте-третє тисячоліття до нашої ери, трипільська культура, коли почали жити землеробськими поселеннями, тоді можна говорити, що тривалість життя збільшилась на кілька років. Але тут виникла інша біда, що велике скупчення людей приводило до швидшого поширення хвороб, і все це буде переслідувати людство всю історію. Там, де їх є багато, там вони і швидко гинули. Тобто велика тривалість життя, не поширення хвороб. І, наприклад, це все приводило до того, що, скажімо, практично всю історію доби міді, бронзи і заліза середня тривалість життя не перевищувала 30 років. Ще раз хочу наголосити, мова йде про середню тривалість життя. Дуже велика смертність була. У всю історію людина була змушена народжувати дуже велику кількість потомків для того, щоб вижити. Дуже велика. От період, первісний період, практично там 50-70 навіть відсотків могли гинути діти під час народження, виходження. Пізніший період теж дуже висока смертність. Взагалі дитяча смертність була поборена десь в 20 столітті, десь, можливо, навіть середини 20 століття. Тільки зараз ми можемо говорити, що практично більшість дітей, які народжуються, вони можуть виживати. А так всю історію людство було змушено звертати на це увагу. Взагалі, якщо взяти до всесвітньої історії, то ми добре знаємо там історію давнього Риму, потужна імперія, славні римські воїни. Але якщо подивитися про тривалість життя в Римі, то це 22,5 роки середня тривалість. В провінціях більше 35 років проживали. Зокрема, звідки це взяли? А взяли, проаналізували надмогильні епітафії, там більше 25 тисяч в різних містах Риму, бувшої Римської імперії, проаналізували і знайшли, що вивели, що середній вік саме такий був. В стародавньому Єгипті теж, який велика цивілізація, все, але теж не більше 23 років середня тривалість життя була людей. Середні віки теж не відрізняються якоюсь
якоюсь дуже великою такою тривалістю життя. Ми можемо це прослідкувати по писемних джерелах, по літописах. Ми можемо говорити про Англію 13 століття. Це від 33 років до 17,5 років, бо в різні роки. Ну, наприклад, якщо йшла епідемія різних хвороб, наприклад, тої ж самої чуми, у нас теж на наших землях це дуже часто траплялося, то тривалість життя дуже різко падала, навіть вимирали цілі регіони. Тому не дивно, що дуже багато в середні віки людство шукало певний еліксир молодості, дуже хотілося трошечки довше пожити, і алхіміки, і якісь знахарі, ну, бо в якійсь мірі людина мала вже все, гроші, десь багатство, славу, владу, але хотілося весь час трошки більше і більше жити. Ну, напевно, це якась та бредова ідея людини, що всю історію ти хочеш весь час жити. Ну, можливо, тому що людина весь час відкладає щось весь час на майбутнє. Вперше почали досліджувати тривалість, середню тривалість життя, почали досліджувати в 18 столітті. Був великий шок, коли військовий капелан Йоган Петер Зюмельріх опублікував першу німецьку таблицю смертності в 1741 році. Там було, цифри вражали, середня тривалість життя людини на той час становила всього 22,5 роки. Взагалі, 18 столітті. Так, так. Тобто, ну, різні країни, різні періоди і все. Якщо повернутися до наших земель, ми не дуже крепко відрізнялися. Тобто, вся цифра вертілася біля 30 років. Згідно загальної статистики Російської імперії, українські землі наприкінці 19 століття у нас був середній вік всього 32 роки. Ну, якщо 50-ті роки 19 століття, чоловіки 24,6 роки, жінки 27 років проживали. Тобто середня статистика. Хоча хочемо сказати, що от 19 століття дає оцю тенденцію постійного зростання віку, і все ж таки вона давала можливість, скажімо, міняти. Але шалена революція відбулася в 20 столітті, не дивлячись на те, що була Перша, Друга світова війна, були якісь голодомори. Виживання були складними. Умови виживання складними. Але людство навчилося лікувати хвороби. Людство навчилося виходжувати молодь, людство навчилося пити чисту воду. Людство, але з іншого боку, має стреси, людство має ці, як вони називається, шкідливі звички, і по великому рахунку одне другим трошки міняється. Яким чином впродовж того, що змінювалася власне кількість років, які проживала людина, змінювалися і оці етапи, і як це впливало власне на саму якість життя, етапи життя? Ви розумієте, Ігор, на початку ви вже трішки сказали, що змінювали. Етапи життя лишились ті ж самі. Дитинство, юність, зрілість і старість. Але часові рамки змінилися. Більше того, змінилися кількість оцих етапів і завдання, які стояли на цих етапах. Ну, візьмемо простий приклад. Скажемо, дівчина 19 століття, якщо вона не вийшла заміж до 20 років, то вона рахувалась такою, що вона там стара діва і вже ніхто її не хоче. З книжок так, ми знаємо, так, що 11, 12, 13 вже видавали заміж. Як правило, шлюби вкладалися вже десь так в віці 13, 15, 16 років. Це був такий найплодовитіший період. І завдання перед жінкою ставилося дуже просте. Дати потомство для того, щоб вижило в селянській сім'ї, як правило, 10, а можливо 15 дітей було. Тобто до 25, до 28 років жінка повинна була дати оцей продукт 10-15 дітей. Другий момент. Дуже багато ж гинуло, дуже ж багато і під час родів, хвороби і все інше. Другий момент, що змінилося. Діти, які вони працювали вже буквально з 5-6 років. Старші виховували молодших. А зараз зовсім по-іншому ми дивимося на молодь. Змінилася знову ж таки парадигма. Сьогодні батьки займаються дітьми так багато, як ніколи в історії не займалися батьки своїми дітьми. Це сталося тому, що батьки хвилюються за своє майбутнє, як і завжди, своїх дітей, але вони не можуть їм передати той досвід, який їм буде потрібний для майбутнього життя. Якщо він жив в селі, він розказував, дитина пасла гуси, потім ходила разом з ним десь там сіяти, жати, і тобто вона набиралася отого досвіду, який був усталений. Так, який був потрібен для життя. Для того вчитися.
і тому, а сьогодні батьки хочуть дати і музику, англійську мову, китайську, і все хочуть якось забезпечити, передбачити майбутнє. А діти цього, знову ж таки, не витримують. Ще один момент. Якщо вчилися тоді 2-3 класи, і це було цілком достатньо, а сьогодні нам треба вчитися до 25 років, і він тільки починає десь тільки починає йти у той світ. У мене є багато студентів, які в 20 років ще відчувають себе певними дітьми, а тут уже, здавалось би, по тих мірках історичних уже ці люди пройшли. Другий етап... Мали вже створювати сім'ю і вже дорослими бути уже за тими мірками. Змінилася парадигма, знову ж таки, сім'ї. Якщо раніше хлопець чи дівчина, які не одружилися, були невдахами, то сьогодні ці люди цілком впливові, цілком вдалі. Вони навіть більше мають і задоволення, і щастя, і радості, ніж ті, хто мають і шлюб, і рахують, що цього не треба робити. Є там і кандидати, і доктори наук, мої знайомі, які, власне, не дуже поспішають. Хоча тут є, знову ж таки, є проблема. Дуже часто шукають якогось ідеалу, а мені здається, тут треба навчитися йти на компроміс в сім'ї, тому що в першу чергу це є компроміс. Але то потихеньку і то міняється. Змінилися, знову ж таки, взаємостосунки між чоловіком і жінкою, скажімо. Якщо раніше, в першу чергу, чоловік шукав якогось певного задоволення і весь час десь шукав оцього реалізації в суспільстві, сьогодні 21 століття, жінка виходить на перше. Вона народила одну дитину, вона народила другу, вона теж шукає можливості задоволення, вона шукає можливості реалізації, вона шукає можливості кар'єри і становить дуже серйозну конкуренцію для чоловіків. Ну і ролі чоловіка і дружини в сім'ї, якщо брати поетапно, внаслідок оцього, цієї тривалості життя, укладів в суспільстві, які змінювалися, теж змінилися. Я ще хотів би звернути увагу на таку категорію. По-перше, часові рамки змінилися. Це категорія старших людей. Ну, власне, ми в нашому суспільстві до них відносимося на пенсію і чекаємо, поки мінімальна пенсія, щоб ці люди повмирали пошвидше, щоб вони не становили проблеми для нашого суспільства. Ну, не знаю, таке враження за останніх, от як мінімум останніх так, 50 років, таке ставлення до цього старшого покоління. Але сьогодні, за сучасними дослідженнями, через 5 років в Сполучених Штатах Америки людей, які будуть мати за 60 років, буде більше, ніж молодих людей. Це не проблема, але для нас, з другого боку, це є проблема. Розумієте, в чому тут, скажімо, така фішка? Для того, щоб сьогодні реалізуватися в суспільстві, треба мати багато знань. Для цього, щоб їх здобути, щоб мати хорошу професію, не треба тільки мати диплом. Поступово диплом перестає бути таким цінним, як мають бути знання, вміння вчитися, досвід, вміння здобувати знання. І бути психологічно стабільними. Молодь не є психологічно стабільним. Перед першим якимсь випробуванням кидаються з вікон, потім десь глотають таблетки, бо знає, чим щось займається. Старше покоління стабільніше, зрозуміліше. Воно має досвід, воно має можливість його передавати. І ось треба створювати якісь, більш адаптоване до стресу, і треба створювати якісь умови для того, щоб у цьому старшому поколінні дати можливість реалізуватися і навіть в якійсь мірі ставити питання, що не робити якісь дії для того, щоб старше покоління спасати, а подумати, як старше покоління може допомогти суспільству і може, як воно може і спасти це суспільство. Ми знаходимося зараз в новій історичній епосі, в новій іпостасі, і мусимо розуміти, що досвід батьків не завжди може бути корисним для досвіду дітей. Можливо, сьогодні варто більше довіряти дітям, можливо, трошки більше їх слухати і трошечки дивитися по сторонах. Отже, тривалість життя в історії – це була тема сьогоднішньої нашої розмови. Я вам дякую за цікаві факти. Вам дякую за те, що ви нас дивилися. Бувайте здорові!